Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго вечора вам, пане Олеже. А чиновники такі високі зарплати називають запобіжником до корупції. Ну або ті, хто виправдовує ці цифри, кажуть, що таким чином буде менше випадків, або й взагалі не буде, коли урядовцям захочеться щось собі вкрасти. А які ваші думки з цього приводу? Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні глядачі. Вітання вам з Хмельницького. Ну, звісно, що українське суспільство просто сколихнуло. Вся ця зухвала інформація про величезні премії, заробітні плати теперішніх чиновників. Причому, дійсно, чиновники, напевно, мають отримувати достойну заробітну плату. Але ці люди, коли йшли на вибори, вони про то не говорили. Вони ж не декларували, що коли ми прийдемо, ми ту заробітну плату собі в десятки разів збільшимо. А навпаки, вони критикували там минулу владу, позаминулу владу, що там були високі заробітні плати, але самі ж просто-напросто обманули і аргументом про те, що чому ми піднімаємо свої заробітні плати, був той, який ви щойно задекларували. Мовляв, якщо буде висока заробітна плата в чиновника, то ми зразу зможемо зліквідувати корупцію. От я в це не вірю, це просто смішно. Тому що невже, от давайте так подумаємо, товариство, невже ви собі уявляєте, що навіть при високій заробітній платі той чиновник, при тому, що не реформована судова система, при тому, що можна з суддями домовитися, при тому, що можна домовитися з прокуратурою за відповідну винагороду, при тому, що можна домовитися з поліцією, щоб не відкривали кримінального провадження, то при тих обставинах, ви думаєте, вони не будуть займатися корупцією, не будуть красти? Та звичайно, що будуть. І грошей достатньо для них не буде. Немає значення, яку вони заробітну плату вони отримали. Як приклад, скандал з оприлюдненням отих шалених заробітних плат і плат заробітних плат і премій, він співпав ще з одним скандалом, який чомусь він зараз, знаєте, так якби вже і мало обговорюється. Коли була затримана очільниця податкової Одеської області. А ви пригадуєте, за що вона була затримана? За те, що вона домовлялася з прокуратурою не тільки відносити, ну, скажімо, певну частину оцього нелегального заробітку в прокуратуру, але і вона повідомляла, що 50% я мушу передавати на Київ. Тобто вона мусить передавати на Київ 50% тому чиновнику, який собі в 12 разів збільшив заробітну плату, аргументуючи, що таким чином не буде корупції. А кому вона тих 50% передає? Чиновнику, чи якісь там прибиральниці, чи ще когось іншому? І, напевно, не тільки одна одеська податкова то саме робить. Тому, насправді, це все є обман, це все є брехня, це все є неправда. Крім того, я вже не говорю про, знаєте, такі неморальні речі. Країна, в якій війна. Країна, яка знаходиться в складній економічній кризі. Країна, де проста людина отримує копійки, чиновники мільйонами отримують заробітну плату. Я не знаю, що там Укрпошта, які реформи супер-бупер провела, що очільник Укрпошти, людина, до речі, яка виховувалася в так званому сепаратистському середовищі, тому що також є скандал, як батьки цього керівника Укрпошти реагують на Україну, як підтримують Путіна і там виставляють собі георгіївські стрічки в своїх соціальних мережах. Я не в тому плані, що батьки, діти відповідають за дітей. Я в тому плані, що він виховувався в такому середовищі. І ця людина, вона собі виписує заробітну плату, яка в 2,5 разів є вищою від заробітної плати президента Сполучених Штатів Америки. І в 4 рази вищою від заробітної плати його колеги, очільника пошти Сполучених Штатів Америки. Скажіть, будь ласка, це взагалі нормально є? Це взагалі є адекватно? Я просто-напросто дивуюся тому, наскільки ця зелена влада, влада тих зелепух, вона вважає всіх нас ідіотами і дурнями. Тобто вони, напевно, собі думають, що в них такий величезний рейтинг, в них такий величезний рівень підтримки в людей, що вони можуть просто плювати людям в обличчя. Але з іншої сторони, я дивуюся, як ті люди, які підтримували і голосували за цю владу,
як вони ще сьогодні не дають реакції. Я розумію, що багато хто, підтримуючи Зеленського, зараз не хоче визнавати того, що він підтримував, бо очікування були дуже великі. Але в тій ситуації, товариство, це є неприпустимі речі. І фактично вони таким чином, з одної сторони, вони собі могилу копають, але з іншої сторони, вони перетворюють Україну в державу злидня. Я перепрошую, хочу б ще одне запитання вам задати. Ми почали з цього цю тему, і, можливо, не навіть поєднання, тому що спершу з'явилася інформація про великі заробітні плати у топ-чиновників, в тому числі і міністрів. Потім з'явився ось цей запис, де міністр, начебто голос міністра Гончарука, критикує десь президента Зеленського. Вчора ми очікували, можливо, навіть на кризу в уряді. Сьогодні жодної реакції з боку Зеленського. Натомість Гончарук каже, що буде битися далі за Україну і за те, аби побороти тут корупцію. Як ви вважаєте, чим закінчиться оцей скандал зі зливом плівок Гончарука, якщо можна їх так назвати? Ну, насправді, якщо б це була будь-яка інша країна, то однозначно за тим би пішла відставка і прем'єра, і уряду. А натомість суспільство побачило чергову ганьбу. Суспільство побачило, як прем'єр вже навіть почав оправдовувати свою позицію. Власне, от тими кроками, що все, що вони роблять, це вони борються за подолання корупції. Хоча під час тої розмови для всіх стало очевидно, що вони взагалі не розуміють, що робити, як змінювати економічну ситуацію в країні. Фактично, вони визнали, що оце було штучне укріплення національної валюти, яке за собою не має жодного економічного підґрунтя. Ну і весь світ побачив, що ніякі реформи вони не роблять. Вони підлаштовують лишень. І, скажімо, якісь там цифри для того, щоб потім піарно можна було розказувати і громадянам України, і цілому світу про якісь там реформи, які вони провадять. З іншої сторони, я розумію, що це є десь певна внутрішня боротьба. Що це є внутрішня боротьба. Бо команда Зеленського, вона ж була зібрана через інтернет, там, через Фейсбук і через Інстаграми. Це команда переважно випадкових людей. Не тільки за тим, що ці люди ніколи не були в політиці, багато з них. Але це є представники різних олігархічних кланів. Чи там клану Пінчука, чи там клану Коломойського, чи людей, які там працювали навколо 95-го кварталу, чи інших, які зуміли або самостійно поприлазити, або отримавши певну можливість в тому хаосі представляти інтереси Зеленського в своїх регіонах, запихаючи своїх ставленників і своїх представників у фракцію. Відповідно, оскільки Гончарук це був представник, назвемо так, групи Сороса, тому що також не є таємниця, що величезна група українських чиновників – це є люди, які на сьогоднішній день відстоюють інтереси оцього такого ультраліберального світового клану, то очевидно, що прийшов час, щоб інші групи, які є в оточенні Зеленського, поборолися за своє представництво і свої кандидатури на різних посадах. Ну, активно говорять про те, що Аваков претендує на посаду прем'єр-міністра. Є інші кандидати на цю посаду. І очевидно, що вони себе не відчувають ще так міцно членами однієї єдиної команди і дозволяють собі робити такі публічні критики і викиди, компрометуючи один одного. Адже, напевно, що зрозуміло, що оті жучки підслуховування, які були в кабінеті, чи це в приймальні прем'єр-міністра, де він там проводить наради зі своїми міністрами, скажімо так, з економічним блоком свого уряду, вони ж не просто так появилися. Тобто є, звичайно, певне політичне замовлення, і це ще раз показало абсолютне зухвальство, абсолютно нездатність тої групи людей, яка сьогодні очолює країну, взагалі бути державними мужами. Бо такої ганьби, по-перше, як вони спілкуються, ви звернули увагу? Їхня форма спілкування, абсолютно непрофесіоналізм, відсутність розуміння, що потрібно робити в економіці, як треба рятувати країну. Ну, звісно, що мене так само зачепило, що вони спілкуються не українською мовою. Тобто в побуті це є малороси.
Це є люди, для яких Україна є чужа. Вона ті посади вони просто використають для свого власного збагачення чи для збагачення своїх господарів. Ну чи те, що вони хочуть зараз землю продати, чи стратегічні підприємства продати. А далі вони навіть не збираються напевно жити в тій державі. Вони не пов'язують майбутнє своє і своїх дітей з цією країною.